Добрий день, мої дорогі глядачі! Я сьогодні вам розповім казку про різдвяну пісню, якій йдеться про Скруджа Макдака, який жив дуже бідно перше, але коли він став багатим, він став дуже скупим і дуже поганим. Розпочинаємо казку. Лишалося декілька днів до Різдва. У один вечір всі гралися, веселилися, грали в сніжки, катались на санках, веселилися, одним словом. Але одна людина не веселилася і не гралася, це Скрудж Макдак. Він дуже поганий, і в нього дитинство пішло погано, бо його батьки кинули на вулиці і відправили в школу вчитися. Він в школі пробув все своє дитинство, але коли йому було стало 16, то його забрала його старша сестра, яка за його опікувала всі його роки, але вона сильно була захворіла. І от коли Скрудж почав заробляти, то в нього почав бізнес дуже великий. І в нього зараз на цей час дуже велика контора, в якій він працює і дуже багато грошей заробляє. Але йому це було недостатньо. Він хотів ще більше і ще більше, але йому це не дозволяло. Тому він хотів зробити свій бізнес ширшим. І от коли до нього прийшов його друг Марлі, то в них бізнес став такий високий, що вони почали заробляти за місяць мільйони, мільярди. Вони стали найбагатшими у всьому світі. Але от і до Скруджа дійшла новина, що його друг Марлі помер. І от в один різдвяний вечір до Різдва, коли Скрудж сидів у себе на поладному кріслі і дивився в другу кімнату, якій знаходився його писар Боб Кречет, то перед ним з'явився їм дух Марлія. Коли він запитав у духа Марлія, хто ти такий і як ти тут опинився, Марлі йому почав розказувати про трьох духів – минулого Різдва, теперішнього і майбутнього. І от коли він все розказав про них, то Скрудж сильно здивувався і хотів запитати, а чому вони не прийдуть один день разом? Марлі сказав, що вони тоді зупинять час і не буде Різдва ніколи. І не буде ні щастя, і ні снігу. Тоді вже і почалася ця історія. Скрудж не повірив своїм очам. І коли Марлі зник, то він перед тим, як Марлі зник, закричав, що хай Різдво помре, і його більше ніколи не існуватиме. Але коли Марлі зник, то на місці Марлія з'явився писар його, Боб Кречет. Він запитав Скруджа, що сталося, пане Скрудж? І тоді Скрудж сказав, нічого, іди пиши. І Скрудж на наступний день вирішив перевірити, чи це була правда, чи це були лише його вигадки. І тоді перед ним з'явився маленький дух. Він запитав у Скруджа, а це ти, Скрудж Макдак? Скрудж сказав, що так, це я. І тоді дух минулого Різдва їх переніс в минуле, там, де коли Скрудж згадував про дорогу до школи і своє минуле. Тоді Скрудж дивився на цю дорогу і хотів плакати, але його черстве серце, желізне і холодне серце, йому це не дозволяло. Тому він дивився на це захоплено, але не плакав. Коли вже винілося село, то Скрудж почав вже казати і пригати від щастя. «Це ж моє село! Це ж моє село!» Тоді їх дух минулого Різдва переніс в школу, в якій вчився Скрудж і жив до 16 років. І от коли Скрудж побачив свою школу, він зрадів і хотів уже сильно пригати і всіх обнімати. Але от коли Скруджу довелося
подивитися через віконце, в якій був він сам, малим, то він уже плакав, але Дух Минулого Різдва його переніс всередину, до тої кімнати. Тоді Скрудж почав сильно плакати, падати на коліна, бити себе в груди і пам'ятати своє минуле, що сталося тоді. І от коли Скрудж бив себе в груди, то він бачив, як його старша сестра зайшла. Це була його старша сестра, яка його опікувала і давала йому любов. Але Скрудж ту любов не приймав і хотів лише гроші від неї. І от коли вона забрала Скруджа, то Скрудж бачив, як вона опікувала його, і як вона йому давала їсти, як готувала, як їй було больно, коли в неї була хвороба. Вона вмирала від туберкульозу, який на цей час був дуже поганою хворобою. Тоді Скрудж повернувся в минулий, в теперішній час, і він плакав. І хотів, він плакав дуже довго, але зайшов в ту кімнату дворецький і запитав: «Пане Скрудж, що сталося?» Тоді сказав Скрудж: «Дональд, я хочу повернути все в минуле, я хочу повернути все, що сталося, я хочу свою сестру». І Дональд обнімав свого пана і казав: «Нічого, пане Скрудж, нічого, ви згадали все своє минуле і за це ви плачете». Тоді, коли вийшов Дональд і Скрудж хотів побути на самоті, перед тим з'явився дух теперішнього Різдва і сказавши: «Полетіли!» Він це сказав так весело, ніби це для нього було всім. Літати, дивитися, всі граються, веселяться, люблять один одного, обнімаються, п'ють гарячий шоколад. І от коли Скрудж дивився на все це згори, як дивився і дух теперішнього Різдва, він сильно зрадів. Його серце розтопилося. Тоді дух теперішнього Різдва дуже сильно закричав і сказав: «Це неможливо!» Але він це сказав з такою добротою, щастям. Він подумав, що все, дух майбутнього Різдва тут не потрібен. Але от ні, це було потрібне, бо це є перетворення зі Скруджа в хорошу людину. Тоді Скрудж почав дивитися на все згори, і він так усміхався і хотів погратися зі своїм племінником, який до нього хотів, щоб Скрудж любив його, з ним грався, і сильно хотів, щоб той про нього піклувався, але Скрудж не хотів цього тоді, коли племінник його це просив. Тоді дух теперішнього Різдва показав Скруджу родину Кречтів, яка жила бідно, бо Скрудж зменшував зарплату у Боба Кречта. Він дивився, як вони їдять. В них були лише склянки молока і буханки хліба, які вони могли розділити з Скруджем на все його життя. Він би жив з ними у доброті і ласці, але Скрудж це собі не дозволяв. І от коли дух теперішнього Різдва повернув його до свого крісла, на якому він сидів, Скрудж сказав своєму гінцю, щоб той приніс оселю Кречтів багато їжі і дав Скрудж йому багато грошей, які в нього були в кишенях. І коли Скрудж йшов в оселю Кречтів, то гінець купив всю їжу, яка була в одному магазині, і приніс її до оселі Кречтів. Коли Скрудж відкрив двері, то його писар бабки Кречет з ласкою прийняв і сказав: «Заходьте». Але Скрудж після цього сказав: «А я не з пустими руками прийшов». І тоді, коли це побачила жінка Боба Кречета, яка працювала
в лікарні медсестрою, головною медсестрою, то вона сказала, що пане Скрудж, це ви? Вона запитала у Скруджа. І Скрудж сказав, це вам. Приготуйте, будь ласка, хорошу велику вечерю. І тоді вони повечеряли з дуже великим столом, на якому було дуже багато страв з різних країн. Скрудж повернувся в свою контору і ліг до себе на крісло і сказав, що «Боже, дякую тобі за цю хорошу вечерю». Тоді перед ним з'явився і дух майбутнього Різдва. Їх переніс у майбутнє до могили Скруджа Макдака. Його могила, на його могилі було написано, що Скрудж Макдак помер 19 грудня 1920 року. Тоді Скрудж злякався і сказав, що ні, це не я, це не я. Він просив, він благав, просив дух майбутнього Різдва змінити це. Але він іще виправдовувався перед ним, що він, я змінився. Він бив себе в груди і казав, будь ласка, не треба такого майбутнього мені, я ще маю багато що зробити. І тоді дух майбутнього Різдва сказав йому, ти недостатньо змінився, ти маєш ще більше змінитися. Тоді дух майбутнього Різдва його переніс у теперішній час, і Скрудж була своя мета – змінитися. Скрудж ставав добрішим і робив дуже багато хороших справ. Він давав дуже багато грошей бідним і давав їм багато їжі, щоб вони жили у доброті. Але коли Скрудж помер, то взяв його племінник, який був дуже дорослим, він продовжував його діло і так закінчилась сказка. Скрудж, коли помер, то до нього прийшли три духа і дух Марліє. І сказали вони всі четверо, ти змінився, ми вітаємо тебе, ти підеш в хороший світ. Вітаємо вас на телеканалі «Галичина». Казковій майстерні панує справжнє свято. Артемку, ти молодець, розповів про Різдво дуже цікаву та повчальну казочку, про те, як потрібно робити добро. А ми сьогодні з Артемком хочемо показати для вас дуже цікавий майстер-клас. А майстер-клас наш буде полягати у, звичайно, ялинкових прикрасах. Артемку, а чи знав ти, чим колись у давнину прикрашали ялинки? Ні, не знав. А ви, глядачі, знали? Новорічні ялинки колись прикрашали яблуками, горіхами, вогниками. А сьогодні ми маємо надзвичайну ось таку можливість прикрашати новорічними прикрасами, створеними власноруч. Тож приєднуйтеся до нас. Для роботи нам необхідно серветочки, блиск, кулька для заготовки, клей, ножиці, пензлик і, звичайно, ваше бажання працювати та творити. Давайте мерщій до роботи. Ми з Артемком покажемо, як це дуже швидко та просто зробити. Сьогодні ми будемо декорувати новорічну кульку. Ось маємо серветочку. Серветочка в нас незвичайна, а з тигриком. А чому з тигриком? Тому що це рік тигрика. І ми вирізаємо нашого тигрика, вирізаємо гілочки, шишечки, і їх будемо з допомогою клею ПВА клеїти на нашу прикрасу. Тож приступаємо до роботи. Новорічна кулька в нас готова. І ми справилися дуже швидко з Артемом. Артем, тобі сподобалося готувати кульку ось таку?
Так. І ти вдома пофантазуєш і прикрасиш повністю, тому що ми зробили тільки один бік. Так що, любі дітки та дорослі, ви створюєте гарну, приємну атмосферу святкову, але пам'ятайте, що найкраща прикраса вашого дому – це ваше щастя та позитивний настрій. З вами була казкова майстерня. До нових зустрічей! Па-па!